І до інших подій. Другий день суд не може переглянути запобіжний захід Владиславу Мангеру. Голову Херсонської облради підозрюють у замовленні нападу на Катерину Гандзюк. Сьогодні вона мала б святкувати свій 35-й день народження, а Мангер і далі керувати підлеглими. Утім, активістка не дожила, а Мангер у суді. В якому, до речі, зараз перерва, і маємо змогу поспілкуватися з нашою кореспонденткою, з Евеліною Михайленко. Вона на зв'язку зі студією. Евеліно, тож коли поновиться засідання і які подробиці станом на зараз тобі відомі? Аню, судове засідання у справі Владислава Мангера, якого підозрюють в замовленні нападу на херсонську активістку Катерину Гандзюк, триває від самого ранку. Фактично, після того, як була оголошена перерва, лише одна в засіданні, це о 13-й годині, для того, щоб один із адвокатів Владислава Мангера ознайомився із матеріалами справи, оскільки він є новим адвокатом у справі, загалом же їх п'ятеро, Владислава Мангера. І фактично з 13-ї години і до пів на 9-ї вже вечора триває судове засідання, після чого вийшов до журналістів прокурор і повідомив про те, що у справі оголошена перерва. Позаяк сторона захисту повідомила про відвід судді слідчий у цій справі. І, як пояснив прокурор, відвід полягає в тому, що сторона захисту заявила чергове клопотання, і слідча суддя відмовила в задоволенні цього клопотання, внаслідок чого і був оголошений відвід. Це таке пояснення від прокурора. Він же вважає, що відвід є необґрунтованим, і протягом всього дня вже було десяток клопотань безпосередньо від сторони захисту. Детальніше давайте слухати прокурора. На нашу думку, сторони обвинувачення прокурорів у кримінальному провадженні, заявлений слідчим у суді відвід є повністю необґрунтованим, немотивованим та таким, який містить ознаки зловживання правом на відвід. Оскільки стадія відводів у вказаному кримінальному процесі вже пройдена, слідчий суддя з'ясував у кожного із захисників та у самого підозрюваного, чи є у них право на відвід, чи є у них заяви про відвід. Та захисники, кожен із захисників повідомив, що заяв про відвід у них немає. Водночас, як тільки клопотання сторони захисту було незадоволено слідчим суддею, одразу така заява з'явилася. Після того, як була оголошена перерва через відвід судді, то вийшов лише прокурор. З адвокатами поспілкуватися поки що не вдалося, поза як вони ще не виходили із приміщення суду. Ти запитувала, коли буде поновлено судове засідання у цій справі, то поки що достеменно невідомо, поза як сам прокурор, коли вийшов, сказав, що нині відвід має розглянути інший суддя, і коли от він це розглянуть безпосередньо цей відвід, і тоді дізнаємося, коли засідання у цій справі поновиться. Тож на цю хвилину це вся інформація. Аню, тобі слово.